Шановні друзі, триває 31-ша доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби суттєвих змін в обстановці не відбулося. Нова гаряча точка – це місто Славутич, мешканці якого чинять героїчний громадянський спротив загарбникам. І зараз в Славутичі відбувається величезний мітинг непокори з українськими прапорами. Місто герої, місто ліквідаторів, місто працівників Чорнобильська здає відсіч російським загарбникам. Противник продовжує зосереджувати свої зусилля на місті Маріуполь, там ідуть вуличні бої, намагається наступати в районі Ізюма і на Київщині, чинити певні тактичні дії. Збройні сили України проводять стратегічну оборонну операцію, в деяких містах контратакують і наносять ракетно-артилерійські і повітряні удари по противнику, дуже результативні. Орієнтовні втрати противника на сьогоднішню добу становлять понад 16400 осіб загиблими, 575 танків, 1640 бойових машин, 293 артилерійські системи і 91 система РСЗО, 51 засіб ППО, 117 вже літаків, 127 вертольотів, 56 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1131 одиниця автомобільної техніки, 7 кораблів і катерів, 19 одиниць спеціальної техніки і 2 пускових установки оперативно-тактичних ракет типу «Іскандер», що є визначним військовим досягненням. Мушу зазначити, що 1 квітня в Російській Федерації розпочинається кампанія з призиву строковиків. Зараз наша розвідка відмічає різке падіння долі контрактників підрозділів Збройних сил Російської Федерації, Росгвардії і так далі. І можемо очікувати, що путінський режим пожене вперед строковиків. Мамо Росії, подумайте, чи потрібно вам це, і якщо не потрібно, вчиняйте відповідні дії. Збережіть своїх синів, їм нема за що гинути в Україні. Ця війна не потрібна російському народу, вона потрібна лише путінському режиму. Ось вам з путінським режимом в Росії і розбиратись. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде добре, все буде Україна.